Вітаємо і любі, програма «Львів Арт» – це найкращий спосіб дізнатися про життя культурної столиці, усе та навіть більше. І саме зараз ми представимо вам нову порцію найкрутіших дійств, які відбудуться цими днями у місті Лева. Тому прибавте трішки звуку на телеекранах, зручніше вмочуйтеся у свої м'які дивани і, звісно ж, не забудьте прихопити зі собою гарний настрій. Це програма «Львів Арт» у студії Тетяна Іванів і сьогодні розповім я вам про таке. Покажуть виставу «Ромео і Джульєта» в кінці листопада. Скоро прем'єра фільму «Чорний козак». «Ромео і Джульєта» – це, безперечно, один із найпопулярніших сюжетів 21 століття, який став ідеєю для створення чималої кількості подібних та не менш цікавих історій у світовій літературі. Наприклад, схожу розповідь закоханої пари вирішили поставити і заньківчани під назвою «Ромео і Джульєта» в кінці листопада. За сюжетом, це лірична комедія, сповнена великої любові, що не знає перешкод і кордонів, бо саме такими були почуття Карела і Марії, які знайшли один одного аж в 60-літньому віці і довели усім навколо, що кохання все-таки існує. Словом, для тих, кому цікаво, повідомляємо, що виставу покажуть вже у цю суботу о 6-й годині вечора в театрі імені Марії Заньковецької. Свої перші кроки до визнання Євген Толочний почав робити ще у першому сезоні «Фабрики зірок». Однак активне творче плавання артиста у просторах вітчизняного шоу-бізнесу розпочалося аж у 2015 році після участі у наймасштабнішому вокальному проєкті «Голос країни». Після декількох успішних ефірів співак отримав неочікуване запрошення стати фронтменом гурту «Скрябін». І знаємо, що таке рішення прихильники колективу сприйняли двояко. Адже декому ця новина все ж таки припала до душі та більшість фанів не вбачали у Жені гідну заміну Кузьмі. І для того, аби розставити всі крапки над «і», у одному із своїх інтерв'ю артист заявив, що гурт «Скрябін» є цілком автономною одиницею, яка співпрацює з іншими артистами, а його безпосередня причетність до колективу проявляється виключно в участі у концертному проєкті «Скрябін та друзі». І ніхто нікого в даному випадку заміняти не збирався, і принаймні найближчим часом не збирається. Тебе мене нема, спи собі сама, коли біля тебе мене нема, ти спи собі сама, коли біля тебе мене нема, ти спи собі сама. Не так давно на грандіозному концерті української пісні серед числа молодих виконавців ми також побачили Євгена, який розповів нам, навіщо взагалі йому потрібна була участь у цьогорічному проєкті. Якщо його ім'я і так знає майже уся країна. Майже рік назад я анонсував вихід нового альбому, який виходить восени, цієї осені. І, по-перше, я створив таку історію українських пісень своїх, яка називається альбом «Серце з краю». Тобто, я подав заявку на українську пісню. По-перше, я був тут минулий рік із гуртом «Скрябін». Цей рік я вирішив податися зі своєю музикою, тому що я вважаю, що те, що я створив, воно має бути почутим. І, як на мене, це дуже крутий продукт, на який не дуже багато людей просто... Як це сказати, не дуже багато людей просто може зробити такий сміливий хід, тому що люди повертаються до поп-музики, і це є якась там така баянна історія. А коли ти робиш поп, і ти не переживаєш за те, що воно буде трошки жорстким, трошки може більш емоційним, таким, як воно є. Тому пісня там «Твоє ім'я», яку виконував там 10 хвилин назад,
вона для мене є таким витвором, який, мені здається, який мають чути український слухач. Тим більше у Львові, коли тут, мені здається, є моя справжня аудиторія. Словом, як вже було сказано, альбом артиста вийде цієї осені, тому наберіться терпіння і зовсім скоро зможете оцінити, наскільки вдалим вийде новий доробок музиканта. Каріна Бойчук, Олег Максимів, Павло Кінас, Львів.Арт. Холодні осінні вечора, так хочеться у теплі, ніжні та рідні обійми. І, напевне, це бажання виникає не в мене однієї, але й також в української співачки Наталки Карпи, котра днями на своїй офіційній сторінці у Фейсбук повідомила, що зовсім скоро вона планує запрезентувати свою нову пісню з альбому «Сонце залежна» під ніжною назвою «В обіймах». На радіостанціях трек прозвучить за лічені дні, тому наберіться трішки терпіння і скоро усе почуєте на власні вуха. Не знаю, чи чули ви, та у нашому народі існує легенда про чорного козака, який не має можливості хоч коли-небудь побачити денне світло. А прокляв його свій же сотник за те, що козак заснув на чатах і пропустив татарський напад на загін. Усі його побратими загинули, і тільки чорний козак вибрався звідти живим, зате окаянним. Багато хто знає про цю давню легенду, і Анна, звісно, чула про неї. Її чоловік теж козак, пішов на війну. А назад повернулися тільки шабля, кільце та трохи грошей. Після його смерті дівчині доводиться самі піклуватися про себе та маленьку доньку. Однак згодом головна героїня фільму зауважує, що вночі починають відбуватися дивні речі. Хтось робить найскладнішу роботу, якій дуже важко виконати. Анна вирішила сходити до ворожки, яка може чимось допомогти. Та дала дівчині пасхальне яйце, яке зможе зробити її на одну ніч невидимо. І вона зустріла того легендарного чорного козака, в якого до бистями закохалася. Та чи судилося їм бути разом? Якраз про це та багато іншого ви зможете дізнатися на прем'єрному показі фільму, який вже сьогодні вийшов у прокат. Нещодавно у кінотеатрі «Планета кіно» відбулася гала-прем'єра довгоочікуваної романтичної комедії «Дзідзьо перший раз». Подія зібрала чималу кількість поціновувачів творчості українського артиста, серед числа яких була і наша Каріна Бойчук, яка вже завтра о 18:00 розповість вам про те, як усе пройшло та чи варто взагалі витрачати свої кошти, аби побачити цей фільм. Цікаво? Ну тоді в жодному разі не пропустіть! Для того, аби бути в курсі усіх найгучніших подій культурної столиці країни, щодня о 19:45 дивіться Львів.Арт на телеканалі «Правда тут Львів». Стежте за нами у соціальних мережах Facebook та Instagram, а також не забувайте підписуватись на канал програми в YouTube-сторінці. А на сьогодні це все. З вами була Тетяна Іванів. Зустрінемося вже зовсім скоро. Цілуємо! Бувайте!